альбом прихильники рівненського гурту «Ворш» чекали як на манну небесну. Та це й не дивно, адже колектив записував свою першу платівку аж 3 роки. І ось нарешті вона побачила світ. 12 треків альтернативної та драйвової музики. Окремі композиції ви можете почути просто зараз, оскільки ми прямуємо до «Ворсту» на репетицію. Нас люб'язно запросив лідер гурту «М'яч Дредбол», шоумен Західної України та улюбленець всієї фестивальної публіки. Гайда з нами, тільки йде репетиція. Максик, грає мішки. Кошерний ти. Дядько, знаю тебе вже дуже давно, от тільки нещодавно дізналася, як тебе звати по паспорту. Втім, от мені завжди було цікаво, як ти отримав прізвисько «М'яч Дредбол». Ну, Дредбол, зрозуміло, це, напевно, через дреди, а ось м'ячик. Склався так, моє життя взагалі складалося, що я з років 15 почав бунтувати дуже сильно. Ну, цей період, напевно, в бичий період всі приходять, хлопці, дівчата, коли ти починаєш протидіяти проти якихось установлених правил. І одне з таких правил було, що мені батьки, наприклад, в 10-11 класі забороняли будь-що робити зі своїм волоссям. Мені завжди хотілося пофарбуватися в якийсь там яскравий, там помаранчевий або червоний колір. І в нас вже в 11 класі, в мене з батьками така з'явилася домовленість. Ми сказали, закінчуєш школу, поступаєш в університет і роби з собою все, що захочеш. Ну, вони то це сказали, я то це запам'ятав, вони про це забули, і в один прекрасний момент, вже там якийсь там другий-третій тиждень навчання в інституті першого курсу, я прийшов додому з помаранчевою головою, з чорними смужками, пофарбував голову під баскетбольний м'ячик, і так воно і приїлося до мене, м'яч, і так і лишилося. Раніше ти був вокалістом гурту «Мій батько п'є», але зрештою вирішуєш покинути цей гурт і створюєш новий. Спочатку називаєш його «Хворст», але потім змінюєш назву на «Ворст». Власне, чому «Ворст»? Адже, наскільки мені відомо, з англійської це перекладається як «найгірший». Взагалі, ідея була, і «Хворст» було поєднання від двох англійських слів «who worse», «хто гірший», ну, як питання було. Але в один прекрасний момент мені написала, є Ліза Хворс, письменниця, вона з Росії сама, але її книжки видаються в Україні. І одне з видавництв книжкових має повністю всі права на використання назви «Хворс». І вона мені просто написала, сказала, хлопці, я не маю проти те, що ви виступаєте, типу, з назвою «Хворс», але знайте, що до вас можуть бути претензії в фоліо, видавництво фоліо. І ми вирішили, скажімо, уникнути якоїсь там тяганини з судами, і змінилося «Хворс» на «Ворст». Хоча, ну, по суті, воно так і лишилося, майже те саме, що задумалося. Якщо там було «хто гірший», то тут найгірший, але в чому соль самого слова «ворст»?
те, що воно з англійської мови знає, має кілька значень, і як дієслово воно перекладається як завдавати поразки. Тобто виходить одне слово, але практично два майже різних значення. Або хто, або найгірший, або той, хто задає поразки. І якби от, мені це сподобалось дуже поєднання таке, скажімо, самого абсурду нібито. Хоча одне слово, але абсурдне. І так вже і лишили ворст. За 3 роки існування гурту його склад постійно змінювався. Якщо мене пам'ять не зраджує, то від початку з тобою лише гітарист Богдан Оніщук. Власне, чому так часто змінювали музикантів, що не влаштовувало? Насправді не я змінював склад музикантів, це більше за все, скоріше за все, музиканти змінювали погляди і змінювали гурт. Початковувався гурт з 4 чоловік, але я знав, що має бути 5-й, але я хотів або діджея, або семплера якогось, хто б був би з нами на одній хвилі і хто б відчував би цю музику. Але в його довгий період часу, 1.5 роки, я не міг нікого знайти толкового. 2 людей я перепробував, вони не підходили. Басист, з яким ми засновували, який був в першому складі, в результаті зараз грає в «Гайдамаках». Барабанщик один, другий мінявся. Один просто не захотів з нами працювати, він був просто лінивий, і йому було не в кайф грати, розвиватися. Інший лишився, тому що був період, що ми ділили одного барабанщика і одного басиста з гуртом «Фаренгейт» рівненським. Але, скажімо, всі вони рано чи пізно відсіювалися по тих чи інших причинах. Потім, скажімо, заключною ланкою став Макс, діджей наш, діджей Субі, який прийшов, став тим 5-м елементом, якого не вистачало. І, напевно, з нього вже почав формуватися такий от кістяк, який зараз лишається в тому вигляді, в якому ми зараз є. 5 чоловік, і я надіюсь, так воно і буде в подальшому. Нещодавно ви випустили ваш дебютний альбом, називається він «Але». Знаю, що записувати почали його ще в 2012 році. Чому так довго тривав запис альбому? Основна причина – це зміна музикантів, тому що коли міняється музикант, пріоритети ставилися вже в сторону концертів і в сторону того, що треба навчити музиканта грати і зігратися однією командою, а не, наприклад, не ставилися пріоритети для того, щоб прописати матеріал і видати його вже якби альбом в світ. Тому що коли музикант недосконало знає партії, це могло вилізти боком. І цей альбом народжувався, ну, як перша дитина в страшних муках, писався на 5 різних студіях, зводився в різних студіях. Ну, тобто, він справді був важким, він вимучений, він виплеканий, але надіюся, що він тепер і лишиться таким тим варіантом, тим прикладом для нас, як не треба працювати. Тобто всі помилки з цього першого альбому, які ми робили, ці помилки, ми їх постараємося виправити вже в наступних записах і наступних альбомах. Альбом є, втім немає обкладинки. Знаю, що в соціальних мережах ви оголошували конкурс на найкращу обкладинку. Розкажи, чи багато було варіантів і чи обрали вже переможця? Обрали переможця буквально недавно. До 9 числа ми, до 9 травня ми припинили приймати варіанти обкладинок. З запропонованих, ну, варіантів було десь, напевно, штук 10-12, але кращих, на нашу думку, вийшло тільки 3. Серед них найбільше голосів набрала одна обкладинка, яку ми буквально на днях висвітлимо. Ми її трішки підправимо, тому що це був конкурс варіантів для нашого альбому, і люди кидали ці варіанти, ну, ми вже під себе його трішки підлаштуємо. Виграв хлопчик з Бережан, з Тернопільської області. Ми, до речі, один з перших концертів, раніше перший концерт гурту «Ворст» вже з виправленою назвою, саме відбувався там в Бережанах. Тому дуже символічно вийшло, що і людина з Бережан, якби автор обкладинки, тепер і буде увіковічнений на нашому альбомі. Що це буде за обкладинка? Це насправді дуже просто, все дуже мінімалістично. Це скло, шмат розбитого скла, якраз розбитий в центрі буде знаходитися логотип і на фоні такого сіруватого, такого нібито асфальту. Ну, тобто насправді все дуже мінімалістично, але щось в тому є. Все-таки якась жилка. В альбомі 12 пісень, одна з моїх найулюбленіших – це пісня «Сліди». Її ви записали разом із лідером луцького гурту «Фіолет» Сергієм Колесом Мартинюком. Пісня про кохання, лірична пісня. От, якщо чесно, раніше от в вашому репертуарі нічого подібного не бачила. Власне, чому ви вирішили заспівати про кохання і хто автор слів? Ну, автор слів я. Я писав цей текст, причому писав його ще колись, будучи в своєму старому гурті,
Але так як там були люди дуже упереджено ставилися до музики, вони не хотіли, вони бачили тільки одну дорогу і не хотіли відступати, не робити ніяких експериментів і експериментувати в кращу сторону, як на мою думку. Через що цей текст перенесений був одразу, як я зібрав гурт Worst, він одразу був перенесений сюди, тому що якби і люди загалом, з якими я зараз працюю, вони більш налаштовані на всебічний розвиток, а не дуже локальне бачення. В них точка зору не є вперта в одну стіну. І мені захотілося написати пісню, ну, створити ліричну, справді ліричну пісню, тому що яким би не був там, не знаю, потлатим, бородатим чоловік, рано чи пізно він потрапляє під якусь таку ліричну хвилю, і десь воно там, якщо є вміння і є бажання це написати, воно десь виливається на папері там, чи в якихось там мелодіях. І ця пісня існувала, але я не дуже вмію співати. Я взагалі не вмію практично співати, а «Колеса» я знаю вже давно. І, скажімо, серед всієї творчості людей мені наближених, гуртів, мені його голос дуже імпонує, дуже подобається, його творчість мені подобається. Я вирішив, запропонував йому записати пісню разом, тобто, щоб він проспівав приспів той, до якого я не дотягую. Він погодився, це все зробилося, записалося за 20 хвилин, і в результаті отримали хорошу пісню, яка, напевно, найбільше в інтернеті розходиться серед дівчат. Давайте без «Колеса», але зіграємо «Сліди». Одна пісня із нового альбому – це кавер-версія на пісню гурту «Тартак» «Божевільні танці». В одному із інтерв'ю ти розповідав, що от ви трішечки десь там змінили текст, і що це помітила лише одна людина. Власне, Положик це помітив? Положинський не слухав ще цю пісню, він мені сказав чітко. Я послухаю альбом тільки тоді, коли ти мені подаруєш диск. Так як диск ми оголосили конкурс на обкладинку, і диск вийде там буквально за, ну, мається на увазі, ми зробимо диск вже на фізичному носії, зробимо в скорому часі. Я думаю, що Положинський помітить. Ну, поки що він не чув, але серед всіх людей, справді, це був тільки одна людина, яка помітила. Це басист, який з нами колись грав. І він помітив, причому оце зовсім нещодавно, як тільки вона вийшла, та пісня. До речі, на різноманітних фестивалях ти часто виступаєш разом із Сашком Положинським, ви виконуєте ще одну його пісню «Танцюйте покидьки». Власне, от в яких стосунках ти нині з Сашком і чи не плануєте подальшу співпрацю? Якщо чесно, то я б дуже хотів би записати спільну пісню з Положинським, тому що для мене з 16 років Положинський, напевно, є одним з тих ідолів української рок-сцени, на якого рівняв, і на якого я рівнявся, якого я слухаю. В мене є всі альбоми повністю «Тартаків», і коли я познайомився з ним особисто, і ми почали там, обмінялися імейлами на той час, потім через певний період часу він мені, ну, ми обмінялися мобільними телефонами, ми почали спілкуватися, товаришувати. Тобто для мене це було з ряду таких дитячих мрій спілкуватися і товаришувати з тим, кого ти, ну, кого ти завжди слухав і кого ти бачив там на телебаченні, в журналах, слухав на альбомах, на записах, і товаришувати з ним – це дуже круто. А сталося так, що ми колись, «Тартаки» приїжджали до нас в Рівне, це був, здається, перший концерт гурту «Тартак» в клубі взагалі, вони виступали в клубі «Лагуна». Я запізнився на пів концерту, тому що, ну, в мене не було можливості, але я приїхав на концерт, стояв в першому ряду, прямо біля сцени, ну, в «Лагуні», якщо можна це назвати сценою. І я навіть цього не очікував, але Положинський витягнув мене на сцену, сказав, тихенько мені так на вухо сказав, знаєш,
приспів, це ваше свято. Я кажу, ну, вже знаю, вже зараз будеш співати. Окей, і все. Так, це була перша спроба заспівати, а далі на всіх фестивалях, практично на всіх фестивалях, де ми пересікаємося, ми стараємося, якщо вони грають цю пісню, ми її завжди виконуємо разом. Пісня із нового альбому «Але» на Молодому радіо потрапила до списку найкращих українських релізів квітня. Як ти вважаєш, це успіх? Я думаю, що так, тому що ми навіть не подавали ні в які рейтинги, не кидали цей альбом. Тобто ми його видали суто, як ми це планували зробити, не без всяких там фейерверків, без пафосу. Ми його виклали і все. І те, що він потрапив на Молоде радіо і мені потім скинули посилання на цю статтю, що він один з кращих релізів квітня. Ну, я сидів півдня либився, як ідіот, напевно, ну, але це реально круто. Я думаю, що це маленький, але це все-таки успіх. М'ячко, 18 травня Ворст презентує свій дебютний альбом «Рівнянам». Не хвилюєтесь? Насправді дуже хвилюємося. Ну, я, напевно, хвилююся найбільше, тому що ми взяли колись собі за правило не виступати в Рівному частіше, ніж раз на півроку. І, скажімо, через певні негаразди, непорозуміння між рівненськими гуртами, чи, можливо, через певну заздрість, цей концерт справді буде дуже відповідальним, і я дуже переживаю. Як виглядає середньостатистичний слухач гурту «Ворст»? Моя мама, наприклад, чула тільки одну пісню, чесно зізнаюся. Я своїм батькам абсолютно не включаю «Ворст» і включаю мамі тільки сліди для того, щоб поберегти її здоров'я, її нерви. А слухач, який, не знаю, друзі, це дуже важко писати, тому що зазвичай на фестивалях дуже різнопланові люди. Є люди, які і старшого покоління, тобто 25 і вище, є і від, там, і від 14 і вище. Насправді, я думаю, діапазон такий от від 15 до 25 років. Які ще фести плануєте в цьому році відвідати? На Бандерштат цьогоріч поїде «Ворст»? За Бандерштат я тобі ще точно нічого не можу сказати. Заявку я закинув. Не так заявку, тому що Бандерштат цього року не приймає. Вже два роки поспіль вони не приймають заявки від молодих гуртів. Оргкомітет сам вирішує, кого вони запрошують. Але, скажімо, мені шпіони вже здали те, що наша варіант виступу гурту «Ворст» там є вже запропонований, але чи виберуть його оргкомітет, не знаю. Попереду точно вже фестивалі, на яких ми будемо, це «Грінфест» в Хмельницькому 28 червня. Далі «Файне місто» в Тернополі ми будемо виступати, «Коваль Енерджі» в Ковалі 6 липня і 5 липня. І якщо організатори фестивалю «Рурисько» все-таки справляться з своїми фінансовими труднощами і організаційними труднощами, не виключено, що ми ще 6 липня потрапимо на фестиваль «Рурисько» на другий день. Ну і далі вже є ще «Західний вітер». Насправді їх дуже багато, тих фестивалів. Ну, не так вже аж багато, але липень в нас буде найзагруженіший місяць, тому що на кожні вихідні ми практично будемо в різних точках України на різних фестивалях презентувати альбом, ну, або відігрувати якусь програму. Ну, а там на осінь вже плануємо зробити повноцінний тур по клубах, коли вже закінчиться фестивальний сезон. Спробувати приїхатися по клубах, тому що за літо ще кілька пісень буде нових, і будемо мати повноцінну альбомну програму, плюс кілька бонусів. Днями гурт спільно із Сергієм Свободним Загребельним розпочав запис нової пісні «Все як є». Коли варто очікувати вже готовий продукт і, власне, що це буде? Це взагалі дуже спонтанне було рішення. Тому що Сергій Загребельний, ми з ним вчилися разом в університеті. Скажімо, в нас навіть колись були певні конфлікти, тому що він, ну, якось так у нас знайомство почалось дуже дивно. Але в результаті після університету ми залишилися в нормальних стосунках. Він мені колись подарував свій перший альбом. І якось ми пересіклися з ним. Він потрапив на якийсь наш виступ, здається, на Екватор Мюзик Фесті минулого року. Він сказав: «О, блін, хлопці, мені подобається те, що ви робите, давайте спробуємо записати, давайте запишемо якусь пісню разом». Недовго думаючи, ми сіли, придумали мелодію. Я спочатку хотів написати текст тільки так для себе, але вийшло спонтанно, ну, тому що, як кажуть, поперло. Написав я текст, Сергію він сподобався,
І буквально скільки тиждень назад ми записали інструментальну частину. За тиждень ми після 18, тобто на наступному тижні ми записуємо вокальну частину, зведення. Я не знаю, скільки піде часу на зведення, але я думаю, що в червні ми викинемо вже нашу спільну пісню. Це буде такий собі український, причому що свободний, він якби більшість пісень виконує російською, але є в нього одна чи дві пісні українською, він з нами заспіває українською. І це буде хороший, я думаю, якісний показник того, що в Україні можна поєднувати хіп-хоп і нью-метал в одну течію і спокійно виступати разом. Хотіли б ще заспівати спільну пісню? Ну, здам свої секрети. Я мрію, давно вже мрію. Про Положинського я вже казав. Це мрія, напевно, з років 15, що є мати якусь спільну пісню з Положинським. Дуже б хотілося записати щось експериментальне або, навпаки, жартівливо неформатне з Іреною Карпою, з Кувалдіним. Ну, це точно тих, кого вже я примітив. Ну, і не знаю, можливо, якесь щось спробувати записати, ну, не зовсім неочікуване, з кимось справді таким неформатним, неподібним до нашого стилю музики. Не знаю, може з Лос Колорадос щось зробити, якийсь такий собі дурнуватий скапанк. Ну, і наостанок, чого хоче і про що нині мріє м'яч дредбол. Вам в глобальному рівні в значенні казати, чи більш так локальніше? Можна і в глобальному. Ну, якщо про мрії, ну то вони в мене часто дуже міняються, але одна з пріоритетних мрій для мене вже роки три – це вивести гурт Ворст на якийсь хороший рівень, який будуть знати не тільки альтернативна сцена, не тільки люди, які полюбляють альтернативні фестивалі, але і спробувати записати кілька форматних пісень, таких, які можуть достукатися до і середньостатистичного там телеглядача, радіослухача, і довести те, що насправді немає нічого страшного в тій музиці рок, яку так нам намагаються висвітлити всіма можливими способами, що ой, рок – це ж така важка музика, вона не сприймається. Насправді вона сприймається дуже зручно і тими, хто любить важку музику, і тими, хто приходить, дівчатами, які приходять на високих підборах і вміють відриватися. Хотілося б, напевно, зайняти якийсь такий своє місце в українській альтернативній сцені, щоб Ворст справді став брендом і знаком якості. Дякую тобі за розмову, дякую за гостину. Нехай всі твої мрії здійснюються. Ми тобі бажаємо лише успіху. Дякую. Ну що ж, мої любі, прийшов нам час вже прощатися. Але ви не сумуйте, ми побачимось з вами вже за тиждень, рівно о цій порі і на цьому ж телеканалі. Па-па! Одяг ведучої від Мода Сана.